Zudo. Alisa? A zacznij ich. Siódze miejsce? Robokrill. Дідько, що ти з ним зробив? Пеліканоцик. Ці штуки літають? Тобі це схоже на дитячу казку? Шури-мури. Сьомки-бомки. Я скучу. Та невідоме, казна що. Фантастичний погляд на звичних героїв. Ти, Аліса, з легенди. Хто? Аліса у країні чудес. У неділю о 15:30 на НЛК.